У Полтаві відкрили вікно життя, де анонімно жінки можуть залишити немовля. Як це можна зробити? Як мені здається, вікна життя дуже потрібні, бо це можливість зберегти дитині життя. Полтавка Ірина Шматко під час повномасштабної війни втратила маму та чоловіка. Спогади жінки. Дорогий тато, дякую, що ти мене захищав, що я можу жити і навчатись. Я бажаю, щоб ти був живий. ЦНАПи на Полтавщині чи у всіх громадах є? Я просто сьогодні тільки здала, вони їх передивляться і зателефонують. У Полтаві будинок Святого Миколая цьогоріч відкриють 3 грудня. Як працюватиме? У підготовці до свята бере участь дуже багато людей. Це у нас така велика команда волонтерів. Переселенка з Донецька Ганна Березнева раніше стикалася з досвідом усиновлення. Під опікою її близьких перебував 2-річний хлопчик. Це життя. Це життя. Мама вже не вправі вирішувати, жити дитині чи ні. Життя нам дарується вище. І, як мені здається, вікна життя дуже потрібні, бо це можливість зберегти дитині життя. Мама може не відчувати цього гріха, бо вбити дитину – це гріх. А так вона дає йому можливість жити. Вона дає можливість йому жити. Сьогодні на базі обласної клінічної лікарні відкрили перше в регіоні вікно життя. Сюди породілі зможуть передати небажану дитину без притягнення до кримінальної відповідальності. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Коли вже матір пішла з пологового будинку, їй щось змінило в своїй думці, ставленні, в баченні до виховання дитини. Якраз для таких ситуацій ми зробили це вікно життя. Зробили таке пристойне, захищене місце, де людина може залишити своє дитя. Раніше послугами вікон життя не користувалися, оскільки не було запиту на таку послугу, говорить директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак. Якщо ми говоримо про відказних дітей, які в пологових стаціонарах залишаються, їх була до військового стану кількість зменшувалася, бо працювали психологи, працювала служба дитини. Зараз зрозуміло, що деяка кількість збільшилася, але це в середньому від 10 до 15 дітей, які залишаються в пологових будинках. Вікно життя працює цілодобово. Залишити немовлят можна анонімно, говорить головний лікар обласної клінічної лікарні Григорій Оксак. Є дзвоник на першому поверсі, де ми знаходимося. Це відділення, яке функціонує і постійно є пост медичної сестри. Вони відреагують на це, що є візит, залишилась дитинка, забирають дитину, і на першому поверсі на 12 ліжок у нас відділення інтенсивної терапії для новонародженого. Як розповів Філіп Пронін, відкрити вікно життя вирішили у зв'язку з подією 19 листопада у Глобиному. Тоді на місцевому смітнику знайшли живе немовля. Ми плануємо в майбутньому відкрити ще декілька таких місць, де можуть залишати дітей в найбільших містах області. А по Україні, наскільки мені відомо, вже існує декілька десятків місць. Це Київ, Одеса, Харків. Ми одна з тих областей, яка відреагувала на такий случай миттєво. За словами Філіпа Проніна, найближчим часом відкриють ще одне вікно життя у Полтаві та у Кременчуці. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне, новини Полтава. Дорогий тато, дякую, що ти мене захищав, що я можу жити і навчатись. Я бажаю, щоб ти був живий. Тато, ти найкращий. Дякую тобі. Твій син Саш. Цього листа 8-річний Сашко написав після загибелі свого батька. Олександр Шматко поліг 11 листопада 2023 року на околицях селища Ямпіль, що поблизу Краматорська. Він переїхав в Полтаву тоді, коли почалась війна. В 2014 році він приїхав навчатись на пожежника, як він сказав своїм батькам і брату. Він поїхав в Полтаву в АЗОВ. В нього досі лежить в пожежній частині у нас документи, що він поступає туди, але ні. У навчальному центрі АЗОВу у Полтаві Олександр і познайомився з Іриною. І вже новий 2015 рік жінка зустрічала вагітною. Все дуже швидко закрутилося і в березні було перше УЗІ на початку березня. Там показали, що хлопчик у нас буде. Так, як ми і хотіли, у нас був хлопчик. Він приїхав на ротацію, і ми 1 квітня одружилися. Із 2014 до 2017 року чоловік служив у складі Азову. Потім повернувся додому та працював на цивільній роботі.
а з початком повномасштабного вторгнення знову пішов обороняти Україну. Планував вступати у тероборону, проте не склалося. Він потім зі своїми хлопцями, з якими був знайомий з 14-го року, зміг домовитися, щоб його взяли в ДШВ. В Полтаві тоді була частина. Він туди вступив, був в Полтаві до 27 лютого. Потім він сказав, що їх перевезли десь під Полтавою. Так, вони недовго були там. Потім дізналися, що він вже на Забарінському напрямку біля селища Гуляйполе чи містечка. Вони там знаходились з хлопцями. У липні 2023-го Олександр вступив до першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка. Востаннє із сім'єю він бачився у вересні цього року. У мене була тривога, і після того, як вона почалася, на наступний день мені наснилась мама, яка його забирала. І вони просто йшли вдвох. Вони уходили, я не могла ні догнати, нічого сказати. Олександр поліг у наслідок мінно-вибухових осколкових поранень. Про загибель Ірина мала розповісти трьом дітям. Він мене запитав, чи тато вийшов на зв'язок. Я зупинилась і сказала найстаршому сину, що тато більше ніколи не вийде на зв'язок. Він розплакався, сказав, що він не хоче бути найстаршим чоловіком в родині. І ми пішли далі, прогулялись по нашому району. Він трошки прийшов в себе. І ми пішли додому розказувати молодшим дітям це. Олександр не дочекався народження четвертої дитини. Її планували назвати Зоряною. Це на честь загиблої на Азовсталі мами Ірини. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава. 326 440 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 860 за минулу добу – це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 3 танки, 3 бойові бронювані машини та 1 артилерійська система. Кількість збитих безпілотників, крилатих ракет, літаків та гелікоптерів, а також знищених одиниць спецтехнік та засобів протиповітряної оборони не змінилася. Було виведено з ладу 3 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів. Вікторія Мірошніченко вперше звернулася до Центру надання адміністративних послуг у Щербанівській громаді. Тут документи оформила безплатно. Я оформляла документи на будинок. Реєструвала, верніше. Я просто сьогодні тільки здала, вони їх передивляться і зателефонують. Вирішується швидко питання. ЦНАП у Щербанівській громаді – один із 7, який відкрили на Полтавщині цьогоріч. Відтепер такі центри є у всіх громадах області, повідомив начальник полтавської ОВА Філіп Пронін. Протягом 23-го року в регіонах було відкрито 7 нових ЦНАПів. У Великосорочинській, Драбинівській, Мачухівській, Оболонській, Лютинській, Ланівській та Щербанівській територіальних громадах. Вже забезпечено утворення центрів надання адміністративних послуг в усіх територіальних громадах області. Крім того, утворено 5 територіальних підрозділів центрів надання адміністративних послуг. ЦНАП у Щербанівській громаді відкрили за гроші із місцевого бюджету, каже голова Ігор Процик. На створення ЦНАПу десь до 1 300 000 500, до 1,5 мільйона. Майже за півтора місяці роботи послугами центру у Розсошенцях скористалось більше 100 людей. Найчастіше люди замовляють реєстрацію місця проживання, розповідає Віталій Лисенко. У нас 222 послуги затверджені сільською радою, послуги у сфері реєстрації, в сфері будівництва, в сфері геокадастру. Платні в основному це реєстраційні послуги з державної реєстрації речових прав і бізнесу. Більшість послуг адміністративних саме безкоштовно. На даному етапі ми підключаємося до Ямалятка, до ДІАМ, тобто містобудівні послуги. Затверджені послуги по ветеранам, 20 послуг у нас затверджено. За словами начальника ОВА, ЦНАП у Полтаві надає 406 послуг. Центри у Кременчуці, Лубнах та Миргороді – 360, а у сільських територіальних громадах – 222 послуги. Цьогоріч у ЦНАПах області надали всього понад 495 тисяч послуг. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
У Полтаві на Соборному майдані готують до відкриття будинок Святого Миколая. Ми почали прикрашати будиночок, оздоблювати його гірляндами, виймати всі ті прикраси, які ми назберігали за багато років, для того, щоб це було відчуття, що це дійсно казкове місто. Відкриття буде 3 грудня. Ми завжди неділю перед Святом Миколая робимо відкриття. 3 грудня о 12 годині ми запрошуємо всіх на відкриття і чекаємо вас в резиденції Святого Миколая. Цьогоріч до відкриття будинку Святого Миколая у Полтаві готуються раніше, ніж зазвичай. Це пов'язано з переходом православної церкви на новоюліанський календар, згідно з яким День Святого Миколая припадає на 6 грудня. Про це розповіла керівниця благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак. Уперше будинок Святого Миколая у Полтаві запрацював 2015-го. Прикрашають будинок та пакують подарунки до різдвяних свят волонтери. У підготовці до свята бере участь дуже багато людей. Це у нас така велика команда волонтерів. Інсталяція ще не завершена. Остаточний варіант інсталяції ви зможете побачити 3 грудня. Цьогоріч ми готуємо сюрприз. Сподіваюся, що він вдасться. І Миколай, він просто пожалівся нам, що йому мало місця. І ми хочемо обладнати йому трошечки краще місце, де він міг би приймати діток. У нас дуже класний Миколай. Це наш переселенець Роман. Він з Харкова. І перші дні війни він переїхав до Полтави. Волонтери у нас тут біля собору роздавав одяг іншим переселенцям хліб. Небайдужі вже почали привозити подарунки для малечі. В основному закупляють солодощі, каже волонтерка Ірина Шабельник. Частенько привозять багато подарунків, знаючи, що діткам будуть це дарувати. Зазвичай люди самі знають, самі приїжджають до нас. Ми кожен рік до Дня Миколая привозимо діткам подарунки. Хто, як не ми? Щоб дітей хоч щось було, крім війни. Миколай зустрічатиме дітей в день самого свята, 6 грудня, та всі вихідні з 12 до 19. Небайдужі, волонтери можуть долучитися до цієї акції і принести подаруночок, щоб подаруночок могли подарувати іншим дітям, які власне не мають можливості там, чи їхні батьки не мають можливості купити їм той подаруночок. Я часто бачу, як вже дорослі діти, вони вірять, що Миколай справжній. Миколай в цьому місці це дійсно місце добра в Полтаві. Ти сам надихаєшся. Я знаю, що після таких днів приходжу додому і ти розумієш, що ти живеш не даремно, бо ти зміг віддати добро. Будинок Святого Миколая працюватиме до 6 січня наступного року. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погіршення погодних умов. Очікують хмарність, вночі сніг з переходом в дощ. Місцями ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вранці та вдень значні опади, переважно у вигляді дощу. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. У регіоні вночі температура коливатиметься від 1 морозу до 4 тепла, вдень плюс 1, плюс 6. В обласному центрі вночі 0, плюс 2, а вдень від 3 до 5 градусів тепла. Ви дивитеся «Суспільне Полтава». Підписуйтеся на «Суспільне Полтава» у соцмережах.